на путі, на перехресті епох і цивілізацій. Їдучи на північ Сумщини, неодмінно минаєш це місто – одне із найдавніших і найславетніших міст Київської Русі. Власне, тут і відчуваєш себе, як у музеї під відкритим небом. Кожне місто має свою унікальну історію. Але не кожне місто має свого святого. У Путивлі проспект і головна площа названі іменем святого Іоанна Путивльського. Та й загалом не так багато міст в Україні, історія яких входить до шкільної програми. З Путивля син чернігівського князя Святослава Ольговича Ігор у 1185 році пішов походом на половців. Цей невдалий для слов'ян похід став сюжетною основою поетичного твору «Слово о полку Ігорові». До нашого часу зберігся на високих сеймських кручах городок, дитинець давньоруського Путивля і залишки високого давньоруського валу з пам'ятником княгині Ярославні, що дожидала свого князя з цього походу. У радянський час Путивль – звичайний райцентр, але з працюючими заводами і установами, де люди мали стабільну роботу. Щонайменше останніх 30 років район невпинно втрачав промисловість, зручності життя і населення. За реформою децентралізації територія Путивльщини з минулого року віднесена до укрупненого Конотопського району, а населені пункти Путивльського району розмежувались у дві територіальні громади. Старовинна будівля у неоренесансній архітектурній стилістиці в історичному середмісті Путивля на вулиці Князя Володимира. 1 липня 1878 року Путивльське повітове земство заклало її як майбутню повітову лікарню. Завершили спорудження у 1881-му. У цьому будинку містилась земська управа, збирався з'їзд мирових суддів, присутствие повоїнської повінності. Нині ж тут адміністративний центр Путивльської громади. Дві витончені чавунні колони підтримують парадні тримаршеві сходи, орнаментовані наскрізним візерунком, що ведуть до кабінету голови Путивльської громади. Торік громаду очолив юрист за освітою Костянтин Гаврильчук. Путивлянином я став з 2003 року, коли приїхав сюди на навчання. Батько в мене звідси, село Кочерги. У 2003 році ми приїхали сюди, навчався я два класи, 8-9 у другій школі. Потім перейшов на навчання до нашого коледжу СНАУ. Там якраз навчився на професію юриста і пішов далі отримувати вищу освіту. І був у Херсонському юридичному інституті, потім був у Сумському державному університеті, де я отримав ступінь магістра. Потім ми почали працювати ще з 2011 року. Працював я на сільгоспідприємстві ССК Ярославна. Виконував різні функції. Земельними питаннями займалися, охоронною працею займалися, також іншими питаннями, там, по будівництву і не тільки. А вже в 2016 році пішли на вибори з тим керівником, який був у нас, Волко Валерій Валентинович. У 2016 році, ну, це були вибори 2015 року, став міським головою Волко. І в 2016 році він запропонував мені стати його першим заступником по міській раді. І в квітні, так, десь 4 квітня, якщо не помиляюсь, я вже прийшов сюди на службу в органи місцевого самоврядування. У 2020 році пішли вже на вибори. Волк Валерій Валентинович вирішив піти трошки там повище, напевно, бути депутатом обласної ради. А ми вже вирішили піти сюди на голову Путивльської ОТГ. Що стосується нашої громади, то в нас кількість населення 21 500 на сьогоднішній день. Наша громада включає 13 сільських рад, які увійшли до нас, і 14 – це міська рада. Вже зараз є об'єднаний бюджет, який включає всі доходи, а також розходи. На жаль, бюджетом ситуація, ми знали, що буде не дуже гарна. Ми отримали великий мінус десь в районі 12 мільйонів гривень, тому що підняття мінімальної заробітної плати сягнуло по нашій громаді десь в районі 7 мільйонів. Всі тут ми розуміємо, що рівень життя не дуже-дуже гарний. Наша, на жаль, громада на останньому рейтингу в Сумській області, але все нічого. Ми готові рухатися вперед. Я думаю, наші мінуси до кінця року, в принципі, більше за рахунок аграрного сектору, тому що з прийняттям земель державної власності ми зразу вже автоматом підняли відповідні ставки до максимальних і звернулися до аграріїв. Деякі, звичайно, сприйняли цю новину, в принципі, дуже нормально, вже позаключали додаткові угоди. З деякими, думаю, будуть питання, там можуть вирішуватися навіть десь в судовому порядку, але ні. Але наша судова практика, скажу так, з 2016 року дуже чудова. На 2016 року ми через судовий порядок, на жаль, доводилося, вже відсудили десь в районі 3 мільйонів гривень. І нас платять всі, це без виключення. Тому що суди, дякую їм, вони на нашій стороні, і ми не порушуємо законодавство. Ми в рамках законодавства його забираємо просто те, що втратила громада за час, поки людина користувалася майном, але за нього нічого не платила. Коли ви йшли на цю роботу, бо ви працювали до цього, ви бачили, скільки проблем в цій місцевості, в цьому місті, в цьому районі. Сьогодні ви голова громади, і, безумовно, на вас покладаються дуже великі сподівання.
Які є плани розвитку? А по розвитку громади ми будемо дивитися зараз першим кроком таким, що ми бачимо в нашому регіоні, це, звичайно, поки що і лікарня, тому що дуже-дуже багато питань було по лікарні. На жаль, зараз там відкрите кримінальне провадження стосовно деяких там, скажімо так, перевищень службових повноважень головним лікарем. Але я думаю, найближчим часом це кримінальне провадження вже буде розглянуто, будуть відповідні висновки, і будемо все-таки рухатися вперед. Засновниками лікарні ми стали лише з 1 січня цього року. До цього у нас знаходились на балансі районної ради. Зараз у нас є дві ланки медичної, це центр первинної медичної санітарної допомоги, а також вторична, так названа, допомога. На сьогоднішній день ми вже провели ряд консультацій з НСЗУ, а також з ОЛЕДами нашими. Ми будемо першими, ми об'єднаємо нашу медичну допомогу первинну з вторинною. Чому поясню? Тому що зараз на сьогоднішній день у нас є дублювання. Два керівники там, два економісти, один там, два юристи. Тобто є дублювання органів, і за рахунок того, що доведеться зробити ряд скорочень, ми, думаю, спробуємо десь половину людей забрати на роботу до вторинної допомоги. Ми отримуємо від 1,5 до 2 мільйонів гривень кожного року на розвиток лікарні. Я думаю, це для нашого регіону це дуже-дуже великі кошти, які зможуть надати нам змогу зробити ремонти по всіх відділеннях, які у нас зараз ще є, а також розширити нашу матеріально-технічну базу. Сьогоднішній день лікарня – це пріоритет не лише для нас, а й для всіх. Чому ми просили губернатора виділити кошти на заміну теплотрасі, щоб дати максимальну економію по утриманню цієї лікарні. І обіцяють нам з обласної державної адміністрації виділити кошти на ремонт нашої лікарні, саме заміна теплотраси, тому що зараз дуже велика є доцільність це зробити. Теплотраса вже має 33 роки, вже повністю там вже теплоізоляція з неї злізла. Власними коштами, на жаль, ми не зможемо це зробити, тому що проект вартістю 5 мільйонів гривень ми подавали на ФРР, але, на жаль, там не отримали підтримки. Зараз сподіваємося, що губернатор пообіцяв з інших джерел спробувати профінансувати. Новітні історії Путильської територіальної громади всього кілька місяців, але спільно з депутатами тут напрацювали пакет першочергових проєктів. Усі вони стосуються покращення інфраструктури території. У першу чергу це дороги, транспортне сполучення між усіма селами громади, створення ЦНАПу. Є розпорядження, але його має затвердити ще відповідно сесія обласної ради на виділення коштів 16,7 мільйонів гривень на ремонт дорог. Тобто це районні дороги між селами будуть виділені кошти. Зараз на сьогоднішній день вже є договір з дорогами Сумщини, також з тим же підприємством СІСК Ярославна про спільну діяльність і фінансування на 7 мільйонів гривень. Тобто буде 50 на 50, 3,5 мільйони буде виділено агропідприємством, 3,5 дорогами Сумщини. В принципі, наше село, яке якраз, по суті, можна вважати туристичним, тому що через нього зараз проїжджають всі наші мешканці до річки Сейм, буде зроблена вже чудова асфальтна дорога і за рахунок державних коштів, а також за рахунок програми 50 на 50 дорогами Сумщини. Сподіваємось також, що буде виконана обіцянка стосовно виділення коштів десь в районі там, 4-6 мільйонів гривень на наші місцеві дороги, які будуть по місту зроблені. Тому, якщо враховуючи 2016 року по сьогоднішній день, що ніяких вкладень не було, це, думаю, вже на перший рік, вже дуже гарна цифра по питанню створення ЦНАПу. ЦНАП створюється всюди, ми знаємо, це чудово. Ми залишили наше приміщення старої нашої районної державної адміністрації, перший поверх, і зібрали всі служби в єдину точку. Тобто для покращення послуг населення, щоб вони не бігали з однієї, скажімо так, довідкою до одного місця, потім за іншого ще кудись, ми зібрали всі наші органи в одній, скажімо так, в системі і в єдиному корпусі. Зараз також ми в цьому плані розробили вже проектно-кошторисну документацію. Зараз держава виділяє 250 мільйонів гривень на розвиток ЦНАПів. Ми до 7 травня маємо подати відповідні документи для участі в конкурсі. Сподіваємося, нас почують, побачать і також дадуть нам фінансування. Буде десь 10 на 90%, 10 на 90% від держави. Якщо це буде так, в принципі, реалізовано, я думаю, на базі нашої адміністрації буде дуже-дуже чудовий варіант, щоб наші люди ходили в єдину точку, отримували послуги і були дуже задоволені. Без промислових підприємств на своїй території Путильська громада у своїх планах розвитку спирається на партнерство з аграрними компаніями. Ми плануємо з травня місяця реалізувати так названий проект, як ми його вже назвали, це соціальний автобус. Тобто ми беремо зараз наші населені пункти, це села, ми вже прорахували частково десь відсотків 70 зараз буде забезпечено, це перевізник, буде виконувати безкоштовні, регулярні перевезення нашого населення. Тобто три рази в тиждень він буде виїздити в наші села, які знаходяться навіть на відстані десь до 30 кілометрів, і безкоштовно буде возити
відвідати людей і туди, і назад. Ми звернулися вже з відповідними листами до наших аграрних підприємств, вже отримали, скажімо так, відсотків на 70 підтримку. Тому, я думаю, за цей місяць ми зберемо відповідну суму грошей. І до кінця року у нас зі сторони місяця почне курсувати безкоштовний автобус для нашого населення. Тому що в селах, ми розуміємо, люди якраз найбільше нас вражені, тому що вони не можуть добратися до нас. На жаль, в зв'язку з пандемією коронавірусу також зменшились регулярні перевезення. Багато перевізників просто відмовляються від цих перевезень, тому що є невигідним. Ми спробуємо їх таким чином підтримати і зробити для нашого населення, в принципі, дуже чудовий варіант. Також у цьому році, по всім нашим селам була реалізована безкоштовна вода. Тобто наше населення в селах за воду не платить. Все фінансується за рахунок також соціально-економічних угод, які заключені з аграрними підприємствами, і люди отримують безкоштовну воду на наших селах. Вас ніхто не питав, коли Путильщина стала частиною Конотопського району. Наскільки це на плюс чи на мінус спрацювало для вашої громади? Що стосується створення Конотопського району, звичайно, це для нашого населення викликає деякі незручності. Але з реформою децентралізації, в принципі, створенням центру надання адміністративних послуг, я думаю, люди дуже сильно цього не, скажімо так, не відчують. Звичайно, це для нас більше складність. Чому? Тому що вже ми дивилися за 3 місяці цього року, ми займаємося бюрократії по більшій частині. Чому? Тому що надходить десь, у нас надійшло за 3 місяці 670 листів з відповідними, щоб вона дала інформацію. Відправлено більше 1100 листів, це відповіді на інформацію. Тобто дуже-дуже багато часу витрачається на те, щоб надавати довідки до Конотопського району, коли у нас буде проведена сесія, ми маємо відповідати перед ними, коли там відбудуться якісь заходи, програми, ми також маємо надавати цю інформацію. Але це, я вважаю, не є дуже доречним. Є, в принципі, обласна державна адміністрація. Якщо б було бажання, ми б якраз, в принципі, їм ці відповіді і надавали напряму. Тому що листи йдуть і від Конотопської державної адміністрації, листи від Конотопської районної ради, а також від Сумської обласної державної адміністрації. Це, на мій погляд, на жаль, дуже-дуже складна ситуація, тому що ми маємо дуже багато персоналу, який займається лише перекладанням папірців. Ми ще зверталися на початку цього року до обласних депутатів, Юшуку Євгенія Івановича, також до Волка Валерія Валентиновича, стосовно сполучення. Вже на сьогоднішній день, слава Богу, є рейс, який їздить на Конотоп, тобто людина може доїхати. А також було на початок року питання, тому що якщо людина знаходила коронавірус, його відправляли по більшій частині також до Конотопу. Його рідні і близькі не мали, скажімо так, змоги сісти на автобус і до нього доїхати. На сьогоднішній день, слава Богу, є поки що сполучення, будемо сподіватися, воно буде надалі, але це все ж залежить від фінансування обласної державної адміністрації, також була рада, якщо це буде зроблено, це буде дуже добре. Я розумію перевізників, звичайно, що зараз зменшилася кількість людей, які їздять на автобусах. Ситуація така, що, на жаль, треба триматися і виходу у нас немає. Ми сподіваємося в цьому направленні на підтримку все-таки ж держави. Тому що без їхньої підтримки ми просто не зможемо трошки там десь. Скажімо, а яка відстань між Конотопом і Путильщиною? До Конотопу від нас десь 80 кілометрів. Тобто дуже-дуже-дуже далеко. В принципі, людей ми не відправляємо туди, як ми вже казали. Ми стараємось зробити так, щоб люди не відчували, що у нас є зміна району, що була Путильський район, зараз Конотопський. Тобто, крім назви, звичайно, зміна документів у праві власності або в паспорті, там переписка, там буде вказана вже інша адреса. Думаю, це не суттєво, це всі зміни можна зробити безкоштовно. І люди не отримують якихось там незручностей. Голова Путильської громади переконаний, що було помилкою створювати Путильську і Новослобідську громади. Конфігурація «один район, одна громада» була б значно ефективнішою. У нас створено на базі Путильського району 2 ОТГ. Це Новослобідська, а також Путильська. На жаль, це було недоцільно, ми це казали неодноразово, повторимось ще раз, тому що якщо ми жили б єдиною громадою, ми для себе прораховували, десь було б у нас ще додатково 13 мільйонів гривень, це на також, як по нашій лікарні, дублювання штатів. Тобто керівництво тут, керівництво там. Раніше, на жаль, нас кошти держава виділяла, у нас було керівництво районної державної адміністрації. Одне отримувало апарат, районна рада отримувала свій апарат і міська рада отримувала свій апарат. Зараз це об'єднано, керівників багато вже таких немає. А зараз якраз рік тої перспективи, скажімо так, що буде продаж землі. Ми чудово розуміли, що зайде. У нас тут є аграрні компанії, якщо зайде працівник якоїсь іншої аграрної компанії, може бути дуже негарна ситуація і втрата дуже багато наших земельних ресурсів. На сьогоднішній день ми підписали десь 5900 гектарів землі, які отримали від
Держгеокадастру, які зможемо потім на майбутнє вже продавати, але ніякого кроку стосовно там продажу або 2 гектарів ми нікому ще не надавали і не плануємо надавати, тому що ми бачили вже перспективи 2016 року по 2020 рік було роздано по Потивському районі Держгеокадастром 800 гектар землі. На сьогоднішній день ми зможемо отримати лише з них 86 тисяч податку на землю, а могли б, якщо піти по мінімальній ставці по оренді, десь 2 500 000. Втім, незважаючи на фінансові проблеми, свіже рішення позачергової сесії депутатів Путильської громади – підтримка малого бізнесу у складний час заборони працювати через пандемію. Тільки сьогодні була на сесія, нам пропонували робити якусь пільгу для наших підприємців, які займаються малим бізнесом і орендують нас приміщення. Ми зробили їм пільгу в розмірі 100%. Тобто за квітень поки що місяць, коли у нас ще діє червона зона, вони платити за комунальне майно не будуть. Хочеться хоч якось в наших силах, що ми можемо зробити їм підтримку. Тому що ми розуміємо, що вони платять і податки до нашої ОТГ. Це має бути взаємно, скажімо так, вигідна допомога і їм, і нам. Кожен з них підтримує нас, а ми маємо підтримати їх. Першочергова підтримка у Путильській громаді – розвитку шкіл. Їх у громаді загалом 10. Ремонти, навчальне оснащення, програма «Нова українська школа», професійний педколектив – це основне для якості освіти. Потужно працює в громаді і власна профорієнтаційна ланка. У Путильському професійному ліцеї молодь здобуває повну середню освіту і робітничу професію. Їх загалом 15 різного профілю. Путильський професійний ліцей був заснований в 1960 році. Спочатку це було будівельне училище номер 4, згодом професійно-технічне училище номер 9, а нині це Путильський професійний ліцей. Колектив навчального закладу готує кваліфікованих робітників для сільськогосподарської, будівельної та інших галузей економіки. Підсумком навчальної роботи є неодноразові перемоги на міжнародних виставках, конкурсах «Сучасні заклади освіти». Виконується успішно концепція розвитку навчального закладу, основна мета якої – створення належних умов і надання якісної професійної освіти. Сумська область, вона вважається сільськогосподарською, але не має навчально-практичного центру з цього напряму. І декілька років у мене є такі плани, про які вже знають департамент освіти, про які знають, міністерство знає. І ми надіємося, що на нашій базі буде навчально-практичний центр по підготовці сільськогосподарських робітників. Ми цього хочемо, ми вже готуємося до цього. І я вважаю, що з часом все-таки ми його створимо. Запрошую всіх учнів Путильської територіальної громади, а також Сумської області, а також з інших областей учнів для навчання в нашому навчальному закладі. Я впевнений в тому, що після закінчення навчального закладу учні отримують якісні знання і будуть конкурентоспроможними на нашому ринку праці, який зараз потребує кваліфікованих робітників. Путильський центр позашкільної роботи в самому центрі міста. Він чи не найбільший в Сумській області за напрямами розвитку дитини і є базовим для проведення методико-педагогічних заходів від районного і до всеукраїнського рівня. Директорка комунального закладу громади Олена Чупрун з гордістю розповідає, понад 2000 дітей у їх центрі займаються у 129 гуртках і групах 5 відділів – художньо-естетичного, натуралістично-краєзнавчого, техніко-технологічного спрямування. Тут діє унікальний соціально-освітній проєкт «Дні сільського школяра». А для дітей 4-5 років створена група раннього естетичного розвитку «Паросток». Активно працюють творчі танцювальні та вокальні колективи, мультимедійний тир, взимку басейн з підігрівом. У Путильській публічній бібліотеці наступного року святкуватимуть 100-річний ювілей. Для своїх 5,5 тисяч дорослих і юних читачів тут створили комфортний дизайн приміщень. За програмою поповнення бібліотечних фондів отримали 800 видань від Українського інституту книги. Загалом книжковий фонд цієї книгозбірні – 28 тисяч примірників. У Путивлі дуже багато пам'яток і давньої, і сучасної історії. Тож у громаді мають плани на потужний розвиток туризму. Путиль чомусь забували. 2016 року, на жаль, жодних вкладень з бюджету області не відбувалося. Доводилося, в принципі, тяжко, але дякуючи і сільгоспідприємству ССК Ярославна, і не тільки, вони допомагали. Вони, в принципі, і нам і передали всі наші пам'ятки архітектури, які ви зараз можете бачити.
Цей пам'ятник Івану Потивському був зроблений в Києві і безкоштовно переданий на баланс нашого міста, а також багато інших пам'ятників. Цей князь Ігор наш, який був з Ярославною, це привіз, якщо ви бачили, це також янголи наші, які тримають ікону. Це на нашому кладовищі також є Ісус розп'ятий і ряд інших архітектурних пам'ятників, які побудував і безкоштовно передав кооператив Ярославна. Вже була комісія по виділенню коштів з природоохоронного фонду. Це буде зроблена каналізація на наш монастир, який національного значення. Подякувати так обласну державну адміністрацію. Там була у мене розмова з Медведєю Вікторією Юрівною, яка пообіцяла нам по програмі фінансування придбання автобусу. Тому що зараз дуже доречно, нам якраз на нашу громаду потрібно два додаткових автобуси. Перший автобус ми, на жаль, йдемо в судовому порядку знову з Лубіської ОТГ. Вони не повернули, що мали зробити раніше до нашого відділу освіти. На жаль, цього не було зроблено. Доводиться йти по суду, а інший автобус нам пообіцяли 25 на 75 фінансування, тобто півмільйона з нас, півтора десь в районі з обласної державної адміністрації. В нашої громади дуже велика історія, це і партизани наші, славнозвісні, які вже в нас, і в принципі є музей по ним. Початком нашої історії, можна сказати так, коли почався процес декомунізації, всі почали валити пам'ятники Леніну. Ми трошки вирішили на той час, коли був мером Волков Валерій Валентинович, піти по іншому прикладу. Ми зняли пам'ятник Леніна і віддали його до музею. Тобто, відповідно до закону, було вирішити питання його забрати з вільного доступу. А музей – це рахується закрита територія. І якраз першим нашим пам'ятником став Ленін і був початком створення музею Радянського Союзу. І по цьому прикладу наш вже музей, який є обласним, обласного значення, він почав вже займатися збором всіх інших також монументальних конструкцій, а також споруд. Вони брали багато бюстів також з інших населених пунктів, де вони були в бетоні або інші. І, в принципі, на сьогоднішній день це вже дуже велика кількість. Там десь, напевно, більше 30 одиниць нараховується. Він зараз вже відкритий, його можна чудово пройтися, подивитися, в якому на сьогоднішній день він стані, і, в принципі, познайомитися з історією. Ну, це була історія, ми це розуміємо, і люди мають все одно її там знати. І всі кажуть, що у нас місто туристичне. Звичайно, думаю, буде все-таки розвиток у цьому напрямку, але ми маємо розуміти, що туризм має отримувати також велику інфраструктуру, повинен мати. Надалі в планах, звичайно, є дуже багато там і, в принципі, і стадіони там зробити, і ряд якихось ще додаткових послуг. Але маємо поки що в цьому році розробити всю проєктну документацію. Вона зараз буде, думаю, найближчим часом замовлена, і вже будемо роботи у 2022 році реалізовувати її на базі фонду ДФРР або на інших програмах, які будуть, це гранти і все інше, яке буде дати змогу нам розвиватися. Міський голова переконаний, всі ці плани цілком реалістичні, як і бажання їх втілити. Зробити зразу за один, скажімо так, рік щось інше неможливо, доводиться все розбивати. Зараз, в принципі, для нашої громади поки що пріоритет – це в першому році хоча б зробити нашу громаду хоча б з нулем. Коли у нас є мінус 12, ми дуже-дуже теж кожен день думаємо, як його закривати. Коли вже буде хоча б у цьому році, ми виходимо на нуль, тому що не дуже хочеться їздити там до Сумської обласної державної адміністрації чи ще кудись і просити гроші. Ми хочемо, щоб наша громада змогла самостійно розвиватися в цьому напрямку. Я сподіваюся, до кінця цього року ми вже будемо з нулем, а вже наступного року ми зможемо накопичувати свою базу і вже йти трошки до плюсу і робити вже ці додаткові послуги для нашого населення. Це і розвиток інфраструктури буде перш за все. І для нас залишається ще питання розвитку спорту, і не тільки. Ми плануємо, можливо, зробити і стадіон, який там вже нам каже, що у нас його немає зі штучним покриттям. Я думаю, це буде найближчим часом реалізовано. Ми будемо зараз прораховувати, скажімо так, прибутки, які отримують наші аграрії. Я також, думаю, будемо просити і допомогти все-таки нам в реалізації цих питань. Тому що на цей рік, я кажу, не дуже ми зможемо самостійно це робити, але нічого. Я думаю, в нас є додаткові кошти, які будуть залучені. Поки що аграрний сектор дуже добре рухається. Питань взагалі відкритих, звичайно, дуже багато. Це у нас і наше Міністерство надзвичайних ситуацій. Тому що приміщення не дуже в гарному стані. Це також, наче обіцяє губернатор, можливо, на наступному тижні прийду до нас дивитися, тому що, наче як дають два нових автомобілі, але будівля знаходиться в не дуже гарному стані, вони просто туди заїхати не можуть. Тому там потрібно десь в районі 10 мільйонів гривень, але ми сподіваємося, також нам допоможуть цьому році, хоча може під кінець, але це реалізувати.
Тобто проєктів багато, планів багато, і час трохи поки що його реалізувати. Я думаю, ми зможемо це зробити, все це реально. Треба, як я вже попереджав своїх і старостів, всіх інших, це рік, який дуже-дуже потрібно сильно попрацювати.